У Тернополі облаштовують приміщення для бізнесу жінок-переселенок. Тут понад 500 квадратних метрів, їх розділять та адаптують під тип підприємств, каже виконавча директорка Українського центру сприяння інвестиціям і торгівлі Ірина Титарчук. Наприклад, ось тут у нас буде виробництво косметичних засобів. Тут буде каналізація, її можна буде зробити, і з витяжкою тут все окей. Приміщення для свого бізнесу шукає переселенка з Києва Софія Теребова. Каже, 3 роки витратила, аби знайти партнерів та налагодити кондитерську справу. На третій день повномасштабної війни обстріляли вулицю, на якій було розміщене її виробництво. Я 3 роки якби щодня вкладала в це, розвивала це, вкладала кошти, сили, енергію, час і все-все. І ми вийшли на достатньо хороший рівень і добре розвинули це, якби це в Києві. Спочатку мені взагалі ця думка здавала, була дуже болюча. Зараз я це прийняла і зрозуміла, що та життя змінюється і все може бути. Зараз я шукаю тому максимальну можливість для того, щоб перевести, якось спасти тощо. Якщо не вдасться, тоді доведеться, напевно, просто закривати. Наразі Софія у черзі на приміщення. Їй його можуть надати у Тернополі або у Львові. Тернопільське, розповідає Ірина Титарчук, відкриють 1 липня та орендуватимуть для підприємців півроку. Далі вони оплачуватимуть оренду самі. Наразі вже проводиться такий відбір бізнесів. В Тернопіль ми відібрали 3 бізнеси поки що. Це буде такий повноцінний хаб, чи я б сказала навіть і коворкінг, для того, щоб бізнеси знаходили один одного, кооперувалися, партнерилися. Якщо це легка промисловість, ми будемо допомагати збувати продукцію, наприклад, по магазинах. Діана Ярошенко, Андрій Рабада, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.